Хоч на вулиці сьогодні дощило, щойно вийшло сонце, бригади шляхового ремонтно-будівельного управління вийшли на дороги Кременчука, аби привести їх до ладу. Дорожники продовжують ремонт тротуару на проспекті Свободи. Попередньо комунальники провели підготовчі роботи, і більшу частину тротуарної дороги вже відремонтовано. Наразі почали асфальтування нової ділянки тротуару за допомогою спецтехніки. По вулиці Свободи проводиться поточний ремонт. Спочатку ми зняли старий шар асфальтованого покриття, після чого виконувалися роботи з улаштування вирівнюючого шару. На сьогодні проводиться асфальтування. Залучено асфальтокладач, два самоскиди, два котки і бригади робітників. Кременчужани радіють, що у місті ремонтують не тільки проїжджу частину, а й тротуарну. Зазначають, що наразі набагато зручніше ходити цією вулицею, особливо з маленькими дітьми. Прекрасно, якщо б ще це зробили, швидше зелену зону. Було б взагалі прекрасно. Все, так що ми доволі. Что ходить удобно. Намного удобнее и ровная дорога. И на самокатах можно, и на колясках, и дети бегают. Так что прекрасно. Если еще цветы все высадят, то будет замечательно. Неподалік від дорожнього ремонту озеленювачі благоустрою Кременчука висадили тисячі нових квітів. Різнобарні візерунки на схилі водоканалу тепер впродовж весни та літа будуть радувати містян. Дуже подобається. Красиво і со вкусом. Хороший дизайнер і ландшафтний дизайнер. Я, взагалі, не дуже давно живу в Кременчуге. Ну, хочу сказати, що це дуже комфортний і уютний для життя город. Завдяки кропіткій праці комунальників, Кременчук щодня набуває більш естетичного вигляду задля комфорту кременчужан. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.